На Дніпропетровщині зустріла військовослужбовця 74-го розвідувального батальйону. Бійці 4 роки несли службу без ротації. Брали участь в боях за Донецький аеропорт, Іловайськ, Піски, Авдіївку та Мар'їнку. Які плани в захисників і чи довго відпочиватимуть, дізнавалися наші кореспонденти. Зазвичай, коли ці чоловіки дають інтерв'ю в зоні проведення АТО, вони не показують обличчя і називають лише позивні. Це про розвідників. Але тут, на мирній землі, у пункті постійної дислокації в селищі Черкаське на Дніпропетровщині, вони герої. Понад 200 бійців 74-го розвідувального батальйону отримали нагороди. 25 із них – від президента України. Макаєда Віталія Олександровича. На фронті розвідники без ротації служили 4 роки. Воювали за мирне небо над Іловайськом, Пісками, Авдіївкою та Мар'їнкою. Їхній батальйон захищав 250 кілометрів рубежу. Більше всього мені запам'яталось, коли повертаєшся з завдання, їдеш на БТРі, при цьому закат сонця слухаєш музику і розумієш, що ти жив, і я рядом з тобою живий, і завтра ти уходиш в відпуск. Це запам'яталось не найбільше. На жаль, каже командир розвідувального батальйону Сергій Богатирьов, додому повернулися не всі. 17 бійців полягли на полі бою. Останнього втратили за день до відпустки. Потеря любого солдата нашого, як говориться, українського бійця – це велика втрата для нас. Але потеря розвідчика – це во много раз більше, тому що таких спеціалістів, як мої парні, дуже мало. І потеря дуже болезненна для нас. Зараз у селищі Черкаське розвідники опановують нову техніку, що вдосконалить передання інформації. Для них це вкрай важливо. Також тримають у бойовій готовності й іншу техніку. Тут ми бачимо командно-штабний пункт, який ми переділили трохи по своєму вже бажанню для роботи КСП «РОД». Медицинська санітарка ми отримали недавно, десь буквально пару місяців назад. Зараз ще планується дві штуки нам дати. Військові запевнили, хоч сьогодні готові знову повернутися на поле бою. Тільки дайте добу на збори. Катерина Сривкова, Олена Мендалюк. Новини. Телеканал «Інтер». Дніпропетровська область.